Ми вдячні, що українці цінують нашу працю, своєчасно сплачуючи за послуги. «Нафтогаз Україна». Зміцнюємо незалежність. Ірина Целухіна та її 10 названих дітей пережили окупацію Рубіжно. Великий родинний дім спопилили ракети. Там загинув її чоловік. Прийомних дітей і найстаршу рідну дочку Ірині вдалося вивезти у безпечне Прикарпаття. Півроку вони тулилися на 40 квадратних метрах. Небайдужі українці допомогли придбати нову домівку. Аби бодай трохи її обжити, сім'я купує дрібнички, такі самі, як були у рідному Рубіжному. Діти навчаються, а Ірина навчає. Вона вчителька і міцно тримає зв'язок зі своїми учнями з окупованих територій. Найстарший дідусь, я, а потім ще... І Ярик. Да. Ярик. Самий старший. 10 дітей. Ірина з Рубіжного. Дітей з окупованого міста вивозила під обстрілами. Їхній будинок згорів після ракетної атаки. Сусіди нарахували 15 влучань. Чоловік загинув. Жінка з 10 названими дітьми та рідною донькою виїхали на Прикарпаття. Завдяки благодійному фонду та небайдужим українцям їм купили новий дім. Сашко, спитав. Даня. Тут Руслан, а тут Міша. Це хлопчача кімната. Окремо облаштували і для дівчат. Дітям від 5 до 20 років. Окрім великої родини, у будинку живе ще одне подружжя з Рубіжного. Та Олексій Іванович, батько Ірини. Яблуні посадимо, немає яблунки. Вишні є, правда. І вони високі такі, що з лестниці треба тако рвати. А так нормально все. Діти на навчанні у садочку, школі та коледжах. Найстарша, рідна дочка Ірини, цього року одружилася. Це Крісна, це Альонка, це Коля, це Альона, це Альона. Ірина тішиться, що має дах над головою, і вона може працювати далі, хоч і дистанційно. По формам держави там було трошки невеличке таке зауваження, щоб ти доробив. Катя, вітаю. На зв'язку 9 клас Рубіжанського ліцею. Ірина 30 років, викладає історію та право, працювала заступником директора ліцею. Заклад був профільним і одним із найкращих у місті. Функціонує і нині. Дуже важливо сьогодні тим дітям, які залишились на окупованій території. Бо справа в тому, що ми як то є зв'язочок сьогодні. Зв'язочок, місточок між їхнім містом і Україною. Бо місто окуповано, вони хочуть почути, що справді відбувається. І вони хочуть почути від людини, яку вони знають, які вони довіряють. 30% учнів в окупації, решта виїхала. Деякі не мають постійного доступу до навчання. Тож увечері і навіть у вихідні Ірина консультує дітей. Переслідують, заставляють. Це складно. То діти сьогодні наші дуже мужні і дуже... ризикують цим, але то вони, наприклад, якщо висилають виконання якісь завдання, там виконали в зошитах, сфотографували, нам відправили, одразу з телефону треба видалити, щоб, не дай Боже, це нікуди не день. А ще Ірину запросили керувати управлінням освіти у Дубівецькій громаді. Вона погодилася, бо має досвід роботи не лише із дітьми, а й освітянами. 2 роки на базі громади працює такий так званий літній табір з безпеки життєдіяльності. Перебуваючи в окупації, ми розуміємо, що сьогодні дітям дуже важливо мати навички, захищати себе. Попри труднощі, родина радіє, що залишилася в Україні. Швейцарію, Польщу, Німеччину можна тоді було ще, це був березень 22-го року, їхати куди завгодно. А діти сказали, ні, ми залишимось в Україні. Новий дім вони наповнюють затишком і таки мріють, що повернуться у Рубіжне, бо після війни роботи там буде багато. Ірина Тимчишин, Олександр Макушак. Факти ICTV. Єдині новини.